нема такого, що в мене війна почнеться в 7 ранку. Ну, я там виспався, там все добре, там помився, побрився, все, там, одягнув форму, все, бронечко, там все. Поїхав я собі на 7 ранку. В будь-який момент, щоб ви розуміли, вказівка, все, працюємо. Ти є, але тебе і нема. Це вся тактика. І все робити дуже швидко, мобільно, точно. Там, де людина, там гризун. Приїжджаємо на позицію, там, чи в бліндаж. Перша ніч, ви тільки можете собі уявити, спальники залазять над головою, по голові, погризані ваші рюкзаки, особисті речі, їжа. Будьте мудрі, фізично загартовані, досконалюйте іноземну мову, бо якщо, а ми, не, навіть не якщо, а ми, все ж таки вступимо в членство НАТО. Рано чи пізно це буде. Навіть от кажуть ті окопні свічки, а навіщо їх робити? А потрібно, повірте, тепло. От навіть біля себе і поставити, от тако в ноги ставимо, руки притримаємо. Реально це вже відчуваємо, що якесь тепло йде. Зима. Ми проснулися, а нам на позицію. І що? І зразу телефонуємо до волонтерів. Хто може, будь ласка, поможіть, бо треба ховати техніку. Зведений загін департаменту патрульної поліції, він складається з поліцейських патрульної поліції виключно. Люди, які вмотивовані, які розуміють всю небезпеку, але ціль одна – знищення ворога Російської Федерації, звільнення наших територій і розбудова нашої держави. Я є інспектором відділу зв'язків з громадськістю. Є поліцейські, які служать рота тактику оперативного реагування, по скорочено ТОР. Є поліцейські, які служать в відділі безпеки дорожнього руху. Безпосередньо я розпочав свій бойовий шлях, це з квітня місяця 2023 року. Перший мій досвід – це був південний напрямок, це Херсонщина. Навчався спеціальності, як, скажімо так, як бусоліст. Завдяки цьому пристрою можна навести бойову машину відповідно на ціль і уразити її. Це не йде мова про якісь, там, скажімо так, невеличкі групи, а мова йде про великі фортифікаційні споруди, про бойові машини агресора і щоб була, скажімо так, велика кількість живої сили противника, щоб можна було застосувати дану бойову машину. Завдяки великому бажанню знищенню ворога нашого вчився дуже швидко. Тому що помилки не повинно бути. Ми хоч і знаходимося в зоні бойових дій, ми все ж таки там рахуємося поліцейським. Хоча не виконуємо завдання як патрульна поліція, ми більше дійсно виконуємо завдання як військові Збройних сил України. Нічого ніколи не уявляв, як воно буде. Дивився відео, які всі наші громадяни дивляться відео, читають новини. Не уявляв, як воно має бути. Не задавався запитаннями, де я буду спати чи що я буду їсти. Мене це не цікавило. Мета одна – перемога, знищення ворога. На війні головне не думати про дім. Це є важливо. Тому що якщо людина починає думати про дім, про якийсь комфорт,
про ще якісь там речі, які вона мала вдома в цивільному житті, вона перестає думати про війну. Вона перестає працювати так, як потрібно. Вона починаються якісь, скажімо так, на внутрішні збої, неточності. І коли людина думає не про те, то нічого і не власне, і цієї людини і не виходить. Це все рівно, що, знаєте, це як їхати, мабуть, керувати транспортним засобом з закритими очима. Так само і паралельно, як на війні. Якщо ти приїхав на війну, ти мусиш бути сконцентрований виключно на війну і розуміти, що ти мусиш вберегти своє життя, своє здоров'я для того, щоб дати відсіч ворогу. Хочеться, щоб наші сім'ї, наші діти на Західній Україні, на всій території України почувалися в спокої, а також зробити всі, створити всі умови, щоб більше на нашій землі не було жодних війн, не було терору, агресії. Щоб зупинити цю навалу, щоб перемогти і розбити ворога. І сама наша найбільша ціль – це щоб ворог більше не зміг відродитися і в якомусь майбутньому продовжувати якісь наступи.